Віталінка, прокидаємось, сніданок у ліжко. Ich schreibe einen Text, werf ihn wieder weg. War wieder nicht perfekt, wieder nur die Zeit verschwendet. Geh lieber in den Club, tanz in vollem Suff. Mach mir dabei einen Kopf ohne Ende. Deadlines bis unters Dach, wie hab ich das geschafft? Tu so, als könnte ich nichts dran ändern. Als könnte ich selbst nichts dran ändern. Kann ich das posten, kann ich das sagen? Hab keine Ahnung, kann ich das fragen? Was, wenn sie merken oder erahnen, dass ich davon überhaupt keinen Plan hab oder mein Fleiß dafür nicht reicht? Hör einfach auf, komme nicht weit. Dann wär der Stress endlich vorbei, dann wär ich frei, hätte mehr Zeit. Ich würde mich gern wieder verlieren in meinen Songs, im Jetzt und Hier oder mit dir irgendwo hin, den Tag verpennen. Stundenlang wieder die Zeit verschwende. Heute ist alles so geschehen. Чому ми раніше цього не робили? Ми тільки за сьогодні зробили це тричі. Я маю на увазі, чому не з'їхались раніше? Дурний. I'm coming for vengeance. My drive just like my ride, no ceiling, no limits. I blow through your whole team and leave a trail of bodies behind me, looking for the best day that'll put number five. Yeah. So I lost my phone again. Ну і оскільки у Шульги цей, як його, ну, період з Віталінкою, коротше, вихідний у нього, то і Ріта з Деном теж можуть взяти вихідний. Я вже викликав шосту бригаду. Прекрасно. Піду в зал. Тоді я на манікюр. Я тільки ізвиняюсь. Я вас правильно поняв? Якщо ми вийдемо із строю одного члена бригади, то у нас також буде вихідний? Звісно. Дуже смішно. Тільки за свій рахунок. А чого це їм не за свій рахунок? Як це не за свій? За свій? Всім за свій. Я хіба забув сказати? Ну тоді я залишаюсь. Я теж. Просто доукомплектуйте нас. Хватить, я вас уже докомплектовував. Ах ти ж сука тупа. Добре, не хочете за свій рахунок? Будете бригадою на підхваті. Вдруг якийсь форс-мажор. У нас виклик. Спартак Сергійович, якщо зі мною щось станеться на виклику, знаєте, ці гумористи хочуть вихідний. Царство твоє небесне. Працюйте. Що сидів? На підхваті так на підхваті. Перед. Доброго ранку. Привіт, сніданок на столі, сідай. Зараз останній млинець досмажу і будемо снідати. Мені сьогодні така маячня наснилась. Розказати? Розкажу. Значить, вручають мені Нобелівську премію. Я стою на сцені, кажу класну промову, заходжу за куліси, а там балануця в костюмі качки.
качки. Угу. І не пернатої, а медичної. І тут він хапає мою нагороду і хоче її відняти. А я йому кажу, а чого це ви в костюмі качки? І тут заскакуєш ти в костюмі дефібрилятора і вбиваєш качку-баланицю розрядом. Все нормально? А, так, так, та теж фігня всяка снилась. Піду вмиюсь. А поснідати? А я щось прихотів. Адреса точно та? Точно. Тьомка, якийсь ти сьогодні нервний. Може тобі і сідатівчика увалить? А ти вколи, Жор? Ти ж гуморист. Давай, вколи. Може вихідний дадуть. Ви з якої планети? Родом чи за пропискою? Мені ви нормально. Дуже суперечливе зауваження. Заходьте. О, безконтактний термометр. Протяг. А ми до сих пор старі підмишки юзаємо. У вас нормальна температура, у них температура тіла 33,5. Ого. Ну як? Ми інопланетян. Камон. Не, ну, в принципі, ще можна походити. Ах ти ж, курва, хацький ніготь, а я давав тобі шанс. Віталіна! Дай щипці для нігтів. Дякую. Твою мать, Віталіна. Та що таке? Нічого. Ти попереджай наступного разу, коли будеш макіяж знімати. Ігор, це пілінг. І оскільки ми живемо разом, тобі доведеться звикнути, що я не завжди ходжу в макіяжі, а й так. Ігор. Ігор! Що? Та що? Іди стрижи нігті у ванні, як усі нормальні люди. Слухай, тут така справа. Я звик стригти нігті саме тут. І оскільки ми живемо разом, ти маєш звикнути до того, що мої нігті будуть літати по квартирі. Ден? Ну, я знаю, що ти не спиш. Виключно завдяки тобі. Ну, якщо ми вже на роботі, то давай же щось робити. Наприклад? Ну, не знаю. Я не казала, що в інтенсивці людей не вистачає. Можна піти допомогти. Прекрасно. Або ти можеш бігати в дідові смаколики і взяти мені пару бургерів, картошку і колу. Я тобі не служба доставки. А я парамедик, а не лікар. Мені в інтенсивці робити немає чого. Ну, як хочеш. А я піду допомагати людям. Здоров. Ріта, ти чого мовчиш? Давай, допомагай. Сергій. Мої вітання, колеги. А де я можу знайти Ігоря? Дома. Ну, ясно, дякую. Я перепрошую, а в кого вдома? В себе. Вони з Віталіною взяли вихідний. А навіщо він тобі? В мене за планом прибирання в морзі. Ігор завжди мені допомагав. Шульга? З якого такого дива Шульга тобі допомагав? Дивні ви. Тож весело. Добренько, не буду вас відволікати. Чекай, давай ми тобі допоможемо. Все одно робити нема чого. Було б непогано. Я пас. Мене вночі викрали інопланетяни. Вони виглядають як люди.
тільки мутні такі. І через пупок вони вживили мені жучок. Він зараз мені. Десь я таке вже чув. А нас за чим визивали? Ну, щоб вигоді стали. Як? Ну, очевидно, що варіантів небагато. Я думаю, треба дійствувати через нижній ярус. А чого не через рот? Я його відчуваю. Він десь внизу живота. О, а це означає, що єдиний і самий короткий путь через сраку. Вибачте, дайте нам хвилинку, будь ласка. Ага. Ви ж бачите, що це симптоми якоїсь серйозної хвороби. Треба його забирати. А я думаю, все-таки треба попробувати достати цей жучок. А якщо не вийде, отвеземо в больничку. Тільки чим доставати буде? Пінцет замалий, можна дістати. Тоді, може, пилісос. Мене вже тобі жарти, вже дістав! Його треба оглянути, галюцинація – це серйозно. А якщо ви цього не розумієте, це розумію я. Ігор, скільки тобі років? На 2 менше, ніж тобі. Треба прибирати. Моє ж ти золото. Так, я піду поки в боулінг. Кидок потренує. Тобі пару годин вистачить? Стояти. Будемо прибирати разом. Разом прибирати? Так начебто чисто. Ти півгодини тому тут нігті стриг. Так нігті я можу позбирати. Never did it for the fame, never did it for the game. When I picked up the mic, it made my whole world change. Started back in my bedroom with a double cassette. Had nothing to prove, no records to press. Never followed the trend, I just kept pursuing to be original. Now copy what everyone else is doing. Доволен. Скільки їх? 3. А пальців у тебе на ногах скільки? А я не знаю, де інші. За диваном подивись. I'ma be this way to the end. I don't wanna follow the trend. О, 4. Що це за свинство, Ігор? Я не знаю, мабуть, квартиру купив вже з цим гівном. Я зараз ріелтору приставлю. Так, ти прибираєш тут і в коридорі, а я у ванній. І не вздумай халтурити. Він сам винен. Почули, що він сказав, що мене треба оглянути? Це, напевно, інопланетянин. Він затисався в ваші ряди. Він новенький? Так? Ми з ним 4 роки вже працюємо. Ні, ну я все понімаю. Носатий, звісно, не подарок. То ясно. Але вирубати його шокером – то повна херня. Янич, тримай його. Відпусти, гуманой! Нам мене не зламати, він все однаково! Ще як зламати, психопат придурочний? Алло, Ден. Приїжджай. Дивно. Зазвичай то весела справа. Тоді чому сьогодні так сумно? Тому що льодовики тануть. Курка несе яйця і не знаючи, що було перше, курка чи яйце. Світ зійшов з розуму. Ти знаєш, що таке райдуга? Веселка? Знаю. Але мені цікавий твій варіант. Це міст. Вау. Міст. Асгард. Але я ніяк не можу знайти туди вхід. То може підемо пошукаємо разом? Давай. Давай. Сука, який здоровий. Сережа? Я не винен, вона сама. Ну, з чого почнемо? Думаю, з якогось лайку. Пилюку притримав. Можна і так сказати. Планове прибирання – то кодова фраза. Блін, Сереж, я думала, тобі реально допомога потрібна?
Ну так. Я думаю, не буду. Of the people, them are crying. There's no change inside for you, no, right? But it just means. Йдемо з проходу, нас виклик. Віталіна, ти там закінчила, мені потрібно душ прийняти. Фух, як ні, ми на світ народилися. Можна тебе? Так. Фу. Ігор, нащо ти тримаєш це в руках? Слухай, може, в мене ще якась ванна кімната є? Та де взагалі прибирала? Я, між іншим, дзеркало помила і пороставляла свої ванні приналежності. Так, не починай. І викинь ти вже це. Фу. Гена, якщо тобі так потрібен був вихідний, міг просто попросити вбаланутися. Ти нашу бойню влаштував. Це не я. Це не він. Ріта, їж свої вафлі. Розказуй. Тут очевидно. Моя знайомця в нозі шприц – це раз. Жорик біля нього – це два. Артемон трішки подалі – це три. Ну? Ну. Артемон набирав шприц і відволікся на дятла, який сидів он на тому дереві. Ріта, досить. А я би послухав. О, я була права. Відволікся на дятла. І забув шприц на підлозі. Незнайомець так хотів показати Жоріку, як він міг робити сальто, але трішечки не розрахував і впав на шприц. А Жорік і Артемон так злякалися, що впали на свідомості. А Янка нас покута. В точку. Та я скажу. Вчись, здарувань. Де цей мудак? Мудак. Що взагалі сталося? Ти побачив дятла. Значить так, ми забираємо хлопця, ви їдете на свої швидкі і побачимося в лікарні. Там розкажете, що у вас тут сталося. О, а якщо ви нічого не розкажете, розкажу я. Ігор, зроби тихіше телевізор і себе. Я звітами займаюся. Або ми можемо відкласти твої звіти і мій телевізор і зайнятися чимось іншим. Але тихіше точно не буде. Ігор, мені зараз не до цього. Не до цього їй. Зате мені до цього. Дякую. Ну, привіт, Люсі. З інтернатури не бачилися. Беруши в тумбочці біля ліжка. Міс дедукція. Ми майже приїхали, треба хворого вирушати.
вони зовнішність вміють міняти. Що робити? Це ще їхнього друга носатого завалив, вони ж мене не пробачать. Проснувся? Це добре. Сам до оглядової дійдеш, а то моя колега втомилася трохи. Ага. Ей, ти чого? Заспокойся. Зараз з тобою займуться професіонали, okay. Ми майже на місці. Я так просто не дамся. Yes. Listen. Okay. 100 kg on the bench press. Have to gain more, never want less. Yes, head back against head press. Put the GG force on the deep press. Ну що ти робиш? Що робиш, Пардус? Рита, Рита, поможи! А я не хочу кофе. Мене до сих пор от шокера шарашить. Думаю, треба йти до Балануці і все йому розповісти. Тьома, за такі ідеї я тебе зараз сам шокером рубану. Забирайте. Я, здається, шприц витягнув. Це інший. Здавайте його в інтенсивку і рекомендую нікому не розказувати, що було. А що у нього з рукою? Вкусив себе на щось? Так. Що тут у нас за консіліум? Ух ти, цікаво, хто ж це отак укусив? Тихо, не підказуй. Дай я сам гадаю. Лисиця. Точно, дика лисиця. Отвічаю, я колись в інтернатурі писав реферат на тему «Укуси диких тварин». Ну що, баланувся, сідай. П'ятерка, санітари! Везіть його за мною. Я не сам займусь. Стопудово у шульги списував. Які реферати про укуси диких тварин в інтернатурі? Ігор, вибач, я не чекала. Та до походу я не чекав. Вибач, вибач, я не хотіла. Нічого страшного, день якийсь дурний. Потрібно його хоча б закінчити на позитиві. Лягай. До речі, моя мама приїжджає в місто. Хоче прийти до нас у гості. Нарешті познайомиться з тобою. Ти ж не проти? Ти ж не проти? Ні, звичайно. Піду сміття винесу. А я вам кажу, що балануці потрібно попередити про те, що пацієнт небезпечний. Вибачте, але згідний з хлопцями. Не треба нічого нікому казати. Тим паче, якщо дізнається, що Ріта вкусила пацієнта, у неї будуть проблеми. Проблеми будуть у всіх. Пропоную триматись разом. Якщо що, то повірять п'ятьом парамедикам, а не якомусь психу. Є за? Рейтуля, ти що скажеш? Я думаю, треба розказати. Хлопці не зможуть вилікувати, не знаючи симптомів. Двоє проти трьох. Мені цього достатньо, я добалануці. Планове прибирання. Я дещо змінив концепцію заходу, тепер, думаю, буде веселіше. Сергій, тобі не здається, що Ріта не зовсім підходить для твоїх заходів? Не здається. А мені здається. Ясно. Так би одразу і сказав, що хочу зайняти її місце. Сергійку, іди. Ок. Чи ти хотіла піти? Ні, звичайно. Дякую, що відмазав. Водички? Налий, будь ласка. Можете не переживати. Лисиця виявилась чистоплотною. Зараження крові немає. Все добре. А от мескалін у вас в крові – це погано. А ви хто? Я той, хто відправить тебе в наркодиспансер. А ви з якої планети? Планети Шелезяка.
Я вже одного ще там, і ти від мене не втечеш. Пустіть гуманоїди! Старчок кончений! В дурку наркомана! А чого наркомана? Того, що читає аналізи! Мескалін? Так ти звичайний наркоман? Ти? Я ж тебе вбив! Я ж бив його! Іди стрижи нігті у ванні, як усі нормальні люди! Що це за свинство, Ігор? Так, не починай! І викинь ти вже це! Фу! Моя мама приїжджає в місто. Хоче прийти до нас у гості. Нарешті познайомиться з тобою. Твою мать, Віталіна! Недовго ж ти протримався. А як мені триматися? Якщо в ванні волосся, нігті не обрізай, зроби тихіше, мама вечеря! До того ж ти ще храпиш, як кукурузник, вибачай. У мене аденоїди! А ти думаєш, мені з тобою легко? Твоїм сміхом, гітарою, шкарпетками, нігтями в лице! Drive as fast as I can to bring you back to me again. When I open up the door, I feel... Добре, хоч секс у вас файний. Не можна займатися, не живучи разом. Я згоден. Ой, типу просто не готові. Можна спробувати десь через півроку. Або через рік. Нічого не розумію. Він не схожий на наркомана. Та й взагалі, хто зараз сидить на мескаліні? Тьома, забий. О, так а може він індієць? Всі ж індієці сидять на кактусах мескаліновим. Точно! Зв'язали наркомана. Спартак Сергійович, можливо, він не наркоман. Дайте нам хвилинку, будь ласка. Можна з вами поговорити? Я не буду з тобою говорити. Ти мені не подобаєшся. Я хочу вам допомогти. Ви були останнім часом в Мексиці або на півдні США? Ні. Ходімо, Тьома, ти йому не допоможеш. Хоча в мене друг був в Мексиці нещодавно. Він вам щось привозив? Ага. Цю, як її, настойку. Кайот, здається, так. Я думав, це текіла. Випив, мені потім хріново було, тошнота. Чуть не блював. Спартак Сергійович, ось воно! Мескалін потрапив до нього в організм через витиснення з кактусу пайот. Точно! Пайот! Його потрібно прочистити і відпустити. Добре, Вільбік. Тільки під твою відповідальність. А ти, страж галактики, не вздумай більше нікого душити, поняв? Красава, Тьомка. Оце на от дурки спас. Так що, може в бар? Стрес знімемо. Може.